Віршечок називається. Як же ж то він називає? Ні, там не добрим словом він називається. Треба для світу щось зробити. Рятувати світ не штука. Перш за сусідом вбить корить. Щось нове, падлюка. Да. Далі. А навкруги лиш вороги, нічого не видно. Навкруги вони і вадять, і вредять. Ять. Да. Ну, пострадянське. Не те, що з дійсністю цією, ні гриб, ні кактус, не гриби я вождя откликав з мавзолею, але приїхало гепи. Наступне. Значить, самотнім він помер у тузі, лишили добрі, дорогі, бо кожен мав уявних друзів, він лиш уявних ворогів. Наступне. От, так. Це психоцикли. А тихі зомбі в лапках мрію має, весна настане, потепління, він всіх живих перекусає і перехопить управління. А, це тепер серіалом вірш Маргуліс. Прийшла зима, а нас уже нема, лиш біле небо. І чорні круки не треба нас вже у цій сцені, на те й зима, і білі ходоки у Леніна. Да. Ну і тепер самурайський цикл, самурайський хронін. Дні минають сірі, в самурайським кірі, не ті нині гірі, не ті харакірі. Ну хто самурай? О, далі. Запишіть хтось в буші боти, не маю роботи. Наступний. Несамовитий був від рана, від тупопели в фураке, бо вчора був зміняв катана на 20 літрів буряке. О, наступний. То в тебе саке криза, щось верзеш, не те, я б тебе прирізав, да сакура цвіте. Далі. Вранці без хакама і без портмоне не ходити з нами до тих кіцуне. І далі. До закономірний результат. Де й дівсь нам годі теє знати, три дні шукали, не знайшли, казали, мов би тенгу брата в медвідтверезник затягли. От. Ну і хобіцький цикл. Отак от. Ні, про смерть прочитаю. Хобіти потім. Син життя враз пропав. Все пішло шкереберть, він не трується і вин не втинає, бо до нього вчора приходила смерть. О, з великої літери. Смерть. Смерть сказала, що смерті немає. А, ну, і так, то це, щоб закінчити цей тур. От, ідилія, ідилія. Ну, давні вірші такі древні. От, а, да, осіння ж. Осіння – це не дощик на крапа, це пташки летять у вирі. Продовжую тему. Ідилія. Небо хмарами повилось, тиша неземна. От і добре, що скінчилась ядерна війна. Далі. Це хобітський цикл. Від рана до рана ядрять мої рани. Хобіту перевертні слухи сарум'яна. От. Ну, тепер віршик присвячений Олексі Бику, моєму земляку хобіцьким. Лише око сьогодні не спить, ще й фантомно болять ноги, руки. Око зріть, що по нього вже мчить першая понна і мені товариша Кубика-Тука. От, другий. Не діждав короля козака, не чекає новин з Нуменору, а краяни розлізлись по норах, що ж, піду, запишусь у ЧК. Наступний віршечок. Арбалет щось повзає з плеча, совісниє, немов покраєна, заливав би її з урокхаями у комуні шлях Шартуча. От. Ну, таке. А.